Мої вітання. Час новин на Центральному. В студії працює я, Ірина Овчаренко. І на початку коротко про головні події середи. У лікарнях Києва ковідні ліжка заповнені на понад 70%. У Полтаві поряд з провалем, у якому загинула жінка, цього тижня планують прокладати новий трубопровід. Рік дистанційного навчання в Україні – досягнення чи глобальне фіаско освіти? У лікарнях Києва ковідні ліжка заповнені на понад 70%. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Загалом у стаціонарних медзакладів столиці зараз лікується понад 4 тисячі хворих на коронавірус. Більше 2,5 тисяч пацієнтів у важкому стані. Кисневу підтримку отримують 3 тисячі пацієнтів. На апаратах штучної вентиляції легень знаходяться 50 чоловік. За останній тиждень міська влада підготувала ще 800 нових ковідних ліжок у столиці. Як бачимо, збільшується кількість госпіталізованих пацієнтів. Зазначу, що сьогодні в лікарнях столиці найбільша кількість хворих від початку пандемії. Особливо тих, хто перебуває в важкому стані та потребує кисневої підтримки. Ми розуміємо, що зараз потрібно зробити все можливе, щоб у медичній системі столиці не сталося колапсу. Що таке колапс? Колапс, коли кількість хворих перевищує можливість надати їм допомогу. Уряд зобов'язав носити маски на вулицях та парках у червоній зоні. Кабінет міністрів розширив карантинні обмеження та зобов'язав носити маски на територіях загального користування у червоних карантинних зонах. Про це йдеться у постанові уряду від понеділка 22 березня. Робота правоохоронців матиме насамперед профілактичну та роз'яснювальну місію. Злісним порушникам, які не будуть погоджуватися надіти маску, будуть виносити на місці постанову про штраф у 170 гривень або протокол про штраф у 17 тисяч, якщо порушення зафіксовано у громадському транспорті або державній установі. Згідно із законом про благоустрій, до території загального користування належать парки, рекреаційні зони, сади, сквери та майданчики, пам'ятки культурної та історичної спадщини, майдани, площі, бульвари, проспекти, вулиці, дороги, провулки, узвози, проїзди, пішохідні та велосипедні доріжки, пляжі, кладовища та інші території загального користування. Якщо, наприклад, людина сидить в парку на лавочці чи сама, чи йде по вулиці сама, і навколо неї нікого немає, або є інші люди, але на значній соціальній дистанції, то ніхто зауваження не буде робити, тобто тому що загрози для життя і здоров'я як такої не буде. Якщо ж ми будемо бачити, що це група людей і що вони перебувають занадто близько один до одного і є ризик зараження, то тоді правоохоронці будуть підходити і просити все ж таки дотримуватись маскового режиму. У Польщі рекорд заражень на COVID-19. За минулу добу зареєстрували майже 30 тисяч нових випадків, що є найбільшим показником за увесь час епідемії. Зараз з нами на зв'язку колега Аліна Васильченко. Вона перебуває у місті Вроцлав. Аліно, мої вітання. Скажи, будь ласка, коли був попередній рекорд заражень і що говорять у Міністерстві охорони здоров'я з цього приводу? Доброго вечора. Так, сьогодні у нас майже 30 тисяч хворих. Попередній рекорд був на минулому тижні, було 29 тисяч. Уряд говорить, що завтра запровадять нові обмеження. Нагадаю, що зараз у нас існують такі обмеження, що позакривались торгові центри, позакривались готелі, хостели, так? А завтра планують чергові, завтра планують чергові обмеження. Говорять, що планують обмежити рух, так, тобто просування по вулицям, і планують закрити ще деякі магазини, тобто, наприклад, там магазини з меблями, так, або магазини також із стройматеріалами. Але наразі чекаємо, що ще скаже уряд. Скажіть, будь ласка, у яких містах ситуація є найбільш критичною, та скільки відсотків ліжок заповнено зараз у лікарнях? Статистика ведеться по регіонам, тобто якщо взяти не більше регіони, в яких виявлено хворих на коронавірус, то це в Силезькому воєводстві, там за сьогоднішній день було зафіксовано 98 випадків нових захворюваностей, 98, так,
98 у Силезському воєводстві, і у Варшаві було зафіксовано 68 теж нових випадків. Якщо говорити, наприклад, за мій регіон, то він більш-менш там держиться на середині, тобто 44 нових випадки. Дуже цікаво почути, чи взагалі дотримуються люди правил і чи допомагають такі все ж таки жорсткі обмеження у подоланні епідемії. Люди трішки обурені новими нововведеннями і новими правилами, тому що говорять, що їм вже набридло сидіти вдома, набридло взагалі вся ця ситуація з карантином. Більшість частини людей взагалі не вірить, що ці цифри взагалі існують, так? Тобто вони думають, що вони вигідні, тому що це вигідно уряду, так? Тобто люди вже зляться. Були перед цим кілька страйків на початку весни за те, що залиште вже спокій з цим коронавірусом. Так, тобто весна вже йде тепло, ми хочемо ходити без масок, ми хочемо нормально пересуватися по вулиці. Так, і тут знову запроваджують якісь певні обмеження. Тому люди, звісно, обурені. Пенсіонери говорять про те, що якби це потрібно, так, що вони будуть дослухатися нових правил, але більш-менш так молодь, так і люди середнього віку, то вони все ж таки проти нових обмежень. Аліна, скажи, будь ласка, як взагалі відбуваються справи із навчанням та з роботою? Чи перейшли на дистанційне? Якщо говорити за шкільну освіту, то так, всі діти навчаються онлайн, тобто їм там було запровадили місяць, що вони там діти перших-третіх класів мали ходити до школи, але вони там 2 тижні буквально походили до школи і знову запровадили онлайн навчання. Якщо говорити про університет, то на прикладі мого, то в нас гібридове навчання, тобто деякі пари в нас проходять онлайн, деякі в університеті. Але так як мої пари, які будуть викладатися стаціонарно на університеті, припадають на квітень місяць, то поки що вони залишаються стаціонарними, тобто говорять, що ми будемо йти в університети, так? Але наразі все онлайн. Як буде вже з середини квітня або з початку квітня, буде видно. Добре, нам відомо, що національний карантин планували завершити 9 квітня. Чи прогнозують продовжувати такі жорстокі карантинні обмеження? Скоріш за все це оголосять завтра вже на прес-конференції. На даний момент так все залишається до 9 квітня. Є чутки про те, що все ж таки продовжать певні обмеження до початку травня, тому що там на початку травня також в Польщі йдуть свята, так? Тобто перше, третє, в них завжди вихідні, тобто всі теж люди йдуть на якісь там природу, до лісу, так? Тобто говорять, що скоріш за все продовжать карантин ось до початку травня. Але як буде, теж ми побачимо. Дякую. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку із Польщі була колега Аліна Васильченко. Вулиці 23 вересня у Полтаві стоять 5 місяців. 4 листопада тут провалила жінка під землю і померла. Цього тижня поряд планують почати прокладати новий трубопровід. У чому нюанси та проблеми, розбиралася Аліна Боровик. Жінка, яка працювала двірником, провалилась і загинула у цій ямі 4 листопада. Провалля досі не ремонтують і не засипають. Поки тривають слідчі дії смертельної справи, чіпати старі труби у цьому місці не можна. Тим часом яма стає страшнішою. Ситуація з обрушенням цього порожнини, вона, так скажемо, загрозливих розмірів зазначається на сьогоднішній день. Вона ще ситуація ускладнюється тим, що поряд проходить водогінний трубопровід діаметром 200 мм, який забезпечує мікрорайон водою. І зараз вже виникає загроза при подальшому потеплінні. Будуть ці верхні склепіння цієї пустоти завалюватися далі. За словами головного інженера підприємства, провалля тут розміром у 15 кразів землі. Щоб вимити таку кількість ґрунту стоками, потрібно мінімум 10, а то і 15 років. І яма тут не збільшується, вона вже існує, просто ґрунт, який знаходиться на поверхні, поступово обсипається вниз. Об'єктивну причину виникнення провалля не встановили. Що смерть жінки – провина Полтава-водоканалу, не доведено, запевняє Євген Забишний. Ця пустота не характерна до провалів, які стаються на робочій каналізаційній мережі, де руйнується трубопровід і стоками виносить певну частину ґрунту і виникає провалля. Нема такого однозначного висновку, що це спричинив колектор цю пустоту. Він міг як і зливовий колектор, так і каналізаційна мережа могла сприяти винесенню цього ґрунту. Але за яких обставин, як це сталося, досі не достеменно не встановлено. Підприємство «Полтава-водоканал» уклало договір з підрядною організацією про заміну ділянки колектора від провулку Сташенка до вулиці Ціолковського.
Це понад 200 метрів ділянки. Роботи планують почати цього тижня, розповідає головний інженер підприємства. Заплановано роботу виконувати за допомогою горизонтально спрямованого буріння. Машини такі є спеціальні, які затягнуть трубопровід. Паралельно існуючому трубопроводу буде укладений новий поліетиленовий трубопровід і побудовано нових 5 оглядових колодязів. То нова буде сучасна лінія, яка дозволить працювати орієнтовно 100 років без проблем. За словами головного інженера, на прокладання нового трубопроводу потрібно близько 3 мільйонів гривень. Фахівці планують домовитись, аби при будівництві дістались до старого трубопроводу, щоб обстежити його для слідства. Аліна Боровик, Сергій Глоба, телеканал «Центральний». Біля першої міської клінічної лікарні у Полтаві вже більше ніж півроку встановлений світлофор посеред проїжджої частини. Водії на конструкцію нарікають. Кажуть, він заважає усім учасникам дорожнього руху і створює аварійну ситуацію. Івана Бурлака далі. У зв'язку з реконструкцією проїзної частини на перехресті вулиць Олеся Гончара та Симона Петлюри трапилася ситуація, під час якої світлофорний об'єкт опинився на проїзній частині. Він перебував там і раніше, але через те, що дорогу розширили, бордюрний камінь змістився і світлофор опинився посеред дороги. Я взагалі не розумію, як можна було залишити там світлофор, хоча сам стовп змінили, але він залишився на тому ж місці, де був і старий. Дорога розширилася, а стовп не перенесли. По-перше, це аварійна ситуація, там по темноті взагалі не видно, де той стовп стоїть. І хоч їдучи прямо, хоч повертаючи направо, можна в нього влетіти. У патрульній поліції роз'яснюють, про ситуацію вони знають і наразі приймаються відповідні рішення. Звичайно, що за державними стандартами України він не може розміщуватися поза межами бордюрного каменя і на дорозі, так як створює як небезпеку для усіх учасників дорожнього руху, так і незручності. І в зв'язку з цим до відповідних служб патрульними відділу безпеки дорожнього руху було надіслано вимогу, в якій говорилося про необхідність терміново перенести світлофор за межі проїзної частини. Руслан Возниця повідомив, вже сьогодні «Міськсвітло» разом з підрядними організаціями займається усуненням даного недоліку. Івана Бурлака, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». Медицина, освіта, інфраструктурні об'єкти. І це не весь перелік того, що презентував у стратегії розвитку Полтавської області до 2027 року голова Полтавської облдержадміністрації Олег Синігубов. У планах на подальші 6 років побудувати нові школи та дитячі садки. Про плани розвитку області дивіться у наступному сюжеті. Медицина – один із найважливіших напрямків у розвитку Полтавської області. Про це заявив голова Полтавської облдержадміністрації Олег Синігубов на презентації стратегії розвитку області на 2021-2027 роки. Він зауважив, зараз Полтавщина виходить на достойний рівень медичного забезпечення, тому у майбутньому потрібно підтримувати цю ланку. Серед амбітних проєктів – це перетворити 2 обласні лікарні, дитячу та, відповідно, дорослу, в найсучасніші медичні центри. Це передбачає ремонт і реконструкцію всіх відділень, повністю всіх відділень та всіх будівель цих закладів. До того ж, заплановано будівництво нового корпусу невідкладних станів в обласній лікарні імені Скліфосовського, де надаватимуть екстрену, відповідно, допомогу. Губернатор наголосив, незабаром буде запущений новий діагностичний корпус Полтавського обласного протитуберкульозного диспансеру. А поряд планується звести лікувально-діагностичний інфекційний медичний комплекс з вірусологічною лабораторією на 350 місць, до якої потім переїде інфекційна лікарня. Також голова облдержадміністрації наголосив, розпочнеться і реконструкція шкіл у громадах. Планують закупити для шкіл області 100 STEM-лабораторій, придбати 700 одиниць обладнання для їдали, опорних закладів і 70 шкільних автобусів, 16 з яких будуть обладнані для дітей з особливими потребами. Реконструюють і пам'ятки архітектури по усій області. Реконструкція кадетського корпусу і будинку дворянського зібрання лишається відкритим питанням. В тому стані, в якому зараз знаходиться ансамбль круглої площі, ті будівлі, які там знаходяться, не витримує жодної критики.
Складність роботи в цьому напрямку облдержадміністрації, обласної ради полягає в тому, що жодної будівлі на балансі області там немає. Тобто це або власність органу місцевого самоврядування міста Полтави, або тобто іншого органу державної влади. Зараз ось ми розробили це наше бачення, це наша ініціатива. Ми хочемо з нею вийти перед обласною радою, перед міською владою, перед іншими органами державної влади. Голова облдержадміністрації зазначив, що пропонуватиме будівлю дворянського зібрання забрати в обласну комунальну власність для проведення реставраційних робіт та створення там глядацької зали на 500 місць. Також у стратегію входить і добудова аеропорту, введення в експлуатацію всіх довгобудів на території області. Також в Полтаві відкриють центр підтримки для підприємців «Дія Бізнес». А також буде повна цифровізація громад. Натомість аналітики вважають, що це була не стратегія розвитку області, а саме її перспективний план. Я можу сказати, що це не зовсім, на мою думку, схоже на саме на стратегію. Це більше схоже на операційний план, можливо, якусь програму по розвитку регіону. Хочуть реалізувати безліч проєктів в різних сферах, але я не побачив, там не було сказано про розвиток певних галузей в області, там про розвиток економіки, саме там з чого ми можемо заробляти там міст області і так далі. Тому в цьому контексті можу сказати, що абсолютно не захмарно будуть кошти залучені, там як вони говорять, що основні проекти повинні фінансуватися з державного кошту, з державного бюджету, то реалізувати це за 7 років, за 6 абсолютно реально. Чи реалізують стратегію розвитку в області, покаже час. Євгенія Манич, Сергій Глоба, Максим Гуміров, телеканал «Центральний». Іноземці здаватимуть біометричні дані для оформлення української візи. Зеленський підписав закон, тож відтепер іноземці та особи без громадянства під час оформлення візи зобов'язані подати свої біометричні дані, якщо інше не передбачено законодавством чи міжнародними договорами України. Неподання цих даних буде вважатися додатковою підставою для відмови у наданні української візи. У пояснювальній записці до документу зазначається, що закон допоможе спростити процедуру ідентифікації особи іноземців та осіб без громадянства під час або після їх в'їзду на територію України, удосконалити здійснення державними органами контролю над міграційними потоками, посилити боротьбу проти використання підроблених документів в Україні. Закон набирає чинності з дня наступного з днем його опублікування та вводиться в дію через 6 місяців після набрання чинності. Україна вже рік перебуває на карантині, пов'язаному з пандемією COVID-19. За цей період школярі та студенти призвичайлися до дистанційного навчання. Комусь воно далося легко, а хтось навпаки виявив недоліки такої системи освіти. Минулого тижня на засіданні в облдержадміністрації відбулася нарада з питань протиепідемічних заходів через поширення коронавірусу в Полтавській області. На ній вирішувалися і питання, пов'язані з освітнім процесом. Що стосується перших четвертих класів, будемо дивитися після канікул. Перші четверті класи, я думаю, ходить в школу зобов'язані, а якщо буде ситуація погіршуватися, тоді переведемо 5-11 класи на дистанційне навчання. Єлизавета, учениця 4 класу, говорить, в школі їй більше подобалося навчатись. Коли я була у школі, мені більше хотілося навчатися, займатися. А коли ми були на дистанційному, то хотілося швидше піти і погуляти з друзями, поговорити з кимось, пограти. Мені було важче на дистанційному, тому що треба було це все розуміти самим. В школі нам багато давали чого на прикладах, а на дистанційному ми просто дивимося відео і конференції. Дитячий психолог говорить, кожна дитина по-своєму сприймає інформацію. Тому дистанційне навчання деяким школярам навіть покращило їх успішність. Наприклад, дитині легше зосередитися, коли вона знаходиться сама, немає однолітків або однокласників, які будуть її відволікати, або якихось певних сторонніх шумів. Також дитина знаходиться у звичній для себе домашній атмосфері, тобто дитина є спокійною, вона не відчуває надмірного стресу. Є група дітей, для яких краще навчатися дистанційно. Так вони можуть обирати свій темп та індивідуальну програму, за якою вони будуть засвоювати матеріал.
Це, наприклад, діти, у яких є порушення уваги, які досить сильно відволікаються, або ті, які мають досить виснажувану нервову систему. Тобто вони, навчаючись дистанційно, вони можуть вчасно зупинитися, відпочити і тоді продовжувати навчання далі. Рік дистанційної освіти продемонстрував і свої недоліки. Серед них те, що школяр переважно весь урок має засвоїти самостійно. У режимі онлайн дитина не може постійно взаємодіяти з вчителем, що зменшує рівень запам'ятовування матеріалу. Це підходить далеко не всім дітям, оскільки також це починає стосуватися і батьків. Батьки також стають вчителями для своєї дитини, тому що вони змушені пояснювати, розбиратися в тих темах, які дитина має на сьогодні опрацювати. І таким чином навіть починає здаватися, що кількість матеріалу, який потрібно опрацювати, вона є більшою для дитини. Карантинні вимоги вплинули і на формат проведення іспитів та підсумкових атестацій. Як зазначають в Міністерстві освіти і науки, цього року ЗНО відбуватиметься за затвердженим графіком і без змін, проте ДПА відмінили. Цього року учні, які завершують здобуття початкової освіти, це 4-ті класи і базової загальної середньої освіти, 9-ті класи, звільнені від проходження державної підсумкової атестації. Відповідний наказ ухвалило Міністерство освіти і науки від 3 березня цього року за номером 273. Ангеліна Кушпіль пояснює, в школярів у документах про освіту буде позначка «звільнений». Про те, як без ДПА прийматимуть студентів після 9 класу, вирішуватимуть індивідуально. Це вже буде вимога того закладу, до якого вони безпосередньо виявлять бажання вступати. І ті умови, які вже безпосередньо прийняті в самому закладі. Івана Бурлака, Сергій Сипітий, Сергій Глоба, телеканал «Центральний». Сьогодні, 24 березня, Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Із цього приводу в області проводять місячник боротьби із цим захворюванням. Особливу увагу приділяють категоріям людей, які знаходяться у групі ризику і найчастіше схильні до інфікування. Серед них – бездомні, нарко- і алкоголезалежні. А подробиці дивіться у наступному сюжеті. На території полтавського наркодиспансера впродовж кількох днів працював пересувний флюорограф, облаштований у медичній автівці. Пацієнти цієї установи, а також центру для бездомних та звільнених із місць позбавлення волі, що знаходиться поруч, проходили там обстеження. Я дуже благодарен, що є акція така, де я можу пройти флюорографію і здати інші аналізи, які допомагають. І я дуже доволен, що у мене все добре. Разом із Полтавським обласним тубдиспансером цю акцію організувала благодійна організація «Світло надії». Ми організовуємо виїзди мобільного флюорографа, під час якого всі бажаючі можуть пройти флюорографічне обстеження і дізнатися про стан своїх легень, про наявність туберкульозу або його відсутність. У полтавському наркодиспансері стверджують, така акція дуже корисна. Адже нерідко разом із нарко- та алкозалежністю людина може бути ВІЛ-інфікованою чи хворою на туберкульоз. Враховуючи те, що наші пацієнти – це люди, які в більшості соціально неадаптовані, які дуже мало приділяють уваги своєму здоров'ю, і обстеження таких людей має велике значення. Саме перше – це для їхнього здоров'я, для їхнього благополуччя, їхніх сімей, а також взагалі для суспільства. А для людей, які звертаються за допомогою до Центру адаптації для бездомних, проходження флюорографії взагалі є обов'язковою процедурою. Кожен клієнт наш, Центр адаптації для бездомних та звільнених з місць позбавлення волі, БО «Світло надії», проходить обов'язкове флюорографічне обстеження. Завдяки цій акції ми можемо привернути увагу до необхідності профілактичних обстежень. У благодійній організації «Світло надії» стверджують, щорічно від 400 до 500 людей, хворих на туберкульоз, перебувають під їхнім соціальним супроводом. Мають доступ до консультування психолога, соціального працівника. Ми забезпечуємо хворим посилене харчування, видачею мотиваційних пайків, сертифікатів, наборів. Маємо юриста, який надає юридичну допомогу цим пацієнтам, для того, щоб лікування пройшло максимально легко, ефективно і був високий результат від нього. В Україні продовжується епідемія туберкульозу, і хоча за останній рік випадків захворювання зафіксовано майже на 27% менше, ця проблема залишається нагальною. До речі, дивчому, кажуть медики, туберкульоз схожий із ковідом. Симптоми цих захворювань, вони майже однакові, і тому я звертаюся до населення Полтавщини, до лікарів загальної лікарні, будь ласка,
отримуючи пацієнтів, які мають симптоми кашля, які мають симптоми зниження апетиту, температури, потливості, інші симптоми, які характерні для вірусної інфекції. Не забувайте про туберкульоз. Анатолій Васильович, Максим Гуміров, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний». Вмічені війною новосанжарці на полях Першої світової 1914-1918 років. Так називається книга Віталія Бичка Токового, молодого автора, історика та краєзнавця. Її презентували у Полтавській обласній універсальній бібліотеці. Книга стане в нагоді як науковцям, так і просто любителям історії, стверджують учасники презентації. У Першій світовій війні 1914 року воювала 41 країна. За офіційними даними, на полях боїв загинуло та було поранено понад 20 мільйонів людей. Воєнне пекло тих часів довелося пройти багатьом нашим землякам. Віталій Бичко-Токовий досліджував долі своїх родичів-новосанжарців, учасників подій Першої світової. Мені вдалося віднайти матеріали, які поки що наявні у вільному доступі. Це, зокрема, архіви Російського государственного воєнно-історичного архіву. Які підтверджують, що вони також були учасниками Першої світової війни, вони були вихідцями із Новосанжарської волості, Кобиляцького повіту, Полтавської губернії. Після отримання всіх цих даних я зрозумів, що чому би мені не написати загалом наукову працю. Історик працював доволі продуктивно, за кілька місяців зібрав матеріал, а потім швидко його обробив і систематизував. Проведена автором дуже величезна робота, бо мені доводилося з цим стикатися по інших регіонах, і знайти ці відомості не так уже і просто. В наших бібліотеках ці матеріали відсутні, в архівах також дуже мало, а все це зберігається за межами української держави. Ця презентація – це якби результат нашої такої спільної співпраці, спілкування, тому що Віталій… Він є читачем нашої бібліотеки, він користувався фондами нашої бібліотеки, окрім архівних фондів, він користувався і нашими краєзнавчими фондами. Унікальність роботи ще й в тому, що до цього Новосанжарщину детально ніхто не досліджував, стверджує автор. Якщо ми говоримо про Новосанжарщину, історичну Новосанжарщину, перша письмова згадка, про яку була у 1636 році, то за 384 роки не було жодної наукової праці з посиланням на архівні джерела, яка би розкривала історію Новосанжарщини об'єктивно з посиланням на архіви. Завідувачка відділом краєзнавства обласної бібліотеки переконує, дана монографія є корисною і цікавою. Робота справді досить таки, я б сказала, ємка. Робота цікава, тому що особисто навіть я знайшла родича, знайшла свого чоловіка, прадідуся. Тому навіть вона особисто для мене була цікава, як для такого простого користувача, простого читача, знаєте, не лише як для бібліотекаря. Книга розрахована на широке коло читачів, як родичів учасників Першої світової, так і жителів регіону. І, звісно ж, викладачів, студентів, істориків, краєзнавців та всіх тих, хто цікавиться історією рідного краю. Цей матеріал потрібен і для роботи, і для науковців, і для рядових громадян, які сьогодні намагаються відновити історії своїх родин. Книжка адресована краєзнавцям, книжка адресована історикам і також дослідникам своєї генеалогії, свого роду. І я вважаю, що вона буде дуже корисна от саме в пошуках своїх родичів. Анатолій Васильович, Максим Гуміров, телеканал «Центральний». В студії для вас працювала я, Ірина Овчаренко. Бажаю гарного вечора, бережіть себе та не перемикайте.